Кожному бійцю по 2 гектари землі. На Дніпропетровщині почали оформлювати обіцяні воякам АТО земельні ділянки. Перші 200 гектарів – земля відсудженого підприємства екс-регіонала Олега Царьова. За неї близько 2 років не платили оренду та завдали державі збитків майже на 200 тисяч гривень. На отриманих наділах військові займатимуться екологічним господарством та допомагатимуть армії. Хороший, ситний чернозем. Землю бійцям АТО. На Дніпропетровщині ділянки мають отримати 100 вояків 20-го батальйону 93-ї бригади. Чорнозем поряд із Дніпродзержинськом. Ділянка має сільськогосподарське призначення, тож військові хочуть залучити інвестиції і створити екопоселення. Мріють про екологічне виробництво для допомоги армії. Введение современного экологически чистого производства сельскохозяйственного – это обработка земли с учетом последних новшеств, требований. Мы надеемся, что мы будем оказывать помощь и армии в том числе, потому что мы знаем, что нужно солдату там. Поэтому, естественно, у нас будет направленность, ну, прежде всего, для вооруженных сил, для людей, которые... Ну, так скажем, защищають. Цю ділянку майже 15 років винаймало агропромислове підприємство «Дзержинець», яке пов'язують із Олегом Царьовим. Останні 2 роки за оренду землі ніхто не платив. У них був договір оренди, але термін дії договору закінчився. Без договору оренди вони не мають права користуватися і сплачувати цю землю. Вони перестали сплачувати, але користувалися даною землею. Біля 2 років. Торік у листопаді господарський суд Дніпропетровської області відсудив землі на користь держави, а підприємство нарахував збитків майже на 200 тисяч гривень. Тепер Держземагентство оформлює документи на ділянки, аби передати їх військовим – по 2 гектари кожному. Все це робиться в рамках діючого законодавства. Земельним кодексом України предусмотрена передача в собственність в рамках безоплатної приватизації 2 гектарів сільхозземлі, желаючим отримати її акти. Сейчас не выдаются, сейчас права регистрируются в регистрационной службе, то есть это будет, ну, условно говоря, витяг про володіння земельною ділянкою. Держземагентство на Дніпропетровщині вже отримало понад 500 заявок на землю від військових, тож ділянки шукають у різних районах області. Прапорщик Сергій до АТО і подій на Майдані Незалежності 8 років займався сільським господарством. Каже, земля має цілющу силу і допоможе демобілізованим загоїти рани війни. Психологічна травма, вона стане у многих надолго, некоторых она серьезно зацепила, вот. Но тем не менее это будет все-таки очень хорошим, здоровым таким проектом, который в первую очередь будет, естественно, с психологической точки зрения реабилитировать. Земля вже готова до засіювання, втім, за законом акти на ділянки військові можуть отримати через 7 місяців. У Держземагентстві обіцяють скоротити строк до 3,5 місяців. Тим часом Дніпродзержинська районна рада тепер шукає можливість виділення ділянок під забудову житла для бійців 20-го батальйону 93-ї бригади вже у найближчому селі. Валерія Мальченко, Денис Синегін, Факти ICTV.